Я взагалі-то хочу, щоб ми всі звернули увагу на те, що взагалі-то страхи з приводу російських міст, вони абсолютно обосновані. І я був здивований, як це з'ясувалось, найбільше вони хвилюються за яке місто? За яке? За Білгород? За Курськ? За Брянськ? За що? За Краснодар. За Краснодар. І це початок, власне, дискусії, а чий Кубань. Я, в принципі, за те, щоб жити виключно в міжнародно визнаних кордонах, але тут... Калінінградську область вже перейменували. В Польщі і в Литві, принаймні. Ну, знаєш, як ми зайняті знищенням російських загарбників тут і зараз, а наші союзники можуть попрактикуватись в частині назв. Хоча от те, що у нас була ідея перейменувати Росію в Москву, мені здається, це буде якраз от досить і доречно. Що хочу показати нашим глядачам? Тут Євгеній Попов, це підлеглий Олі Скабєєвій, він запропонував нам всім пограти в гру, яка називається «Вкажи, вгадай лишнє місто», яке він використав в своїй промові. Це у нас має бути... Так, у нас має бути синхрон, де ми зараз всі дізнаємось, які міста Російської Федерації під страшенною загрозою після отримання Україною ракет Storm Shadow. Всі чогось там настільки розлючені, і голоси у них зовсім якось звучать по-іншому. Нема впевненості в завтрашньому дні. І все чому? Тому що вони полізли в Україну. І почалось це... створили загрозу Краснодару вони. Коли? Ні, не 24 лютого 2022 року, а 20 лютого 2014, коли почалася операція по захопленню українського Криму. Вікторина від Попова. Ділить тут нічого. Йде війна з НАТО, ми залишаємося своєю родиною, страшно там нам чи не страшно, ми повинні в цій ситуації побіждати. Мы должны, я надеюсь, что у нас есть такие ресурсы, чтобы защитить все то, куда будут доставать эти ракеты. Почему? Так вот, знаешь, тревожно мне сегодня особенно, потому что моя родина – это Краснодарский край, моя малая родина, да? Где я не представляю себе жизни без каждой былинки, без каждой, как у нас говорят, бодылки там. Сейчас вот в июне подсолнухи зацветут, я обязательно поеду, я всегда езжу в июне просто на них смотреть. Потому что если я не поеду на них смотреть, это для меня год прошел зря. Это смешно, наверное, очень пафосно звучит, но действительно так. До Вікторини ми зараз обов'язково ще дійдемо, але цікаво, дивіться, яка експресія? Вона заговорила про рідне місто, місто Краснодар, Кубань. Що я хочу сказати? Ми ж з Маргаритою знайомі особисто. Якщо ви прийшли в чужу державу... В прилічному обществі таким знайомством... Ну, слухай, у мене, каже, від тебе от реально немає жодних таємниць, і я про це хочу сказати публічно і офіційно. Тим більше, ти лідер нашої бойової двійки. Які тут таємниці? Ось, до чого я це веду? Пам'ятаєте, з чого вони починали? За 2-3 дня ми прийдемо і захопимо Україну, а зараз вони вже думають про свої рідні міста. Це велике досягнення, і це ми спромоглися змінити так настрої в Москві саме завдяки Збройним силам України. І от тема Краснодару, вона ж реально, ну, якось дуже-дуже голосно зазвучало. Ну що, дивимося вікторину. Спікер командування армії США в Європі, підполковник О'Доннелл, офіційно заявив, що Київ отримав свише 600 видів натовського вооруження для наступлення. Сумарно, це більше, ніж є у будь-якої армії в світі. Конкретні цифри приводить Bloomberg. По даним агентства, з декабря Києву передали гору техніки, цілих 3 нових бригади. Вооружены премиальными танками НАТО, боевыми машинами пехоты «Брэдли» и другими новинками. Всего 200 танков и 300 БМП. CNN со ссылкой на источники сообщает, что Великобритания уже поставила Украине крылатые ракеты большой дальности Storm Shadow. Дальность их полета равна 250 километрам. По другим данным, до 590 километров. То есть позволяет наносить удары вглубь территории России. В радиусе поражения оказываются такие города, как Воронеж, Краснодар, Сочи, Севастополь, Ростов-на-Дону, Курск, Брянск и другие наши с вами города. Катя, ну то питання тобі. Яке місто серед перерахованих лишнє?
Зайве, слухайте, ну, мені здається, там, в принципі, можна всі міста об'єднати одним словом «балата» і... Ні-ні-ні, категорично не згоден. Так, продовжуй. А тут точно є правильна відповідь? Звичайно, є. Звичайно, добре, є. Давай підемо з іншої сторони. Добре. Є правильна відповідь? Звичайно, вона є, і я хочу її нам, нашим глядачам, сказати. Я думаю, що насправді... Коли ти в прямому ефірі, тут всі дуже зосереджені, і синхрони не всі слухають ведучі, якщо чесно, зазвичай. Але ця людина, яку ми тільки що бачили, вона згадала про український Севастополь. Ми такі помилки виправляємо і вкотре наголошуємо на російським нацистам і на російським загарбникам, що насправді, от це дуже цікаво, от вони зараз говорять про те, що треба проводити другу хвилю мобілізації, тому що ворог, тобто ми, дуже сильні, і взагалі вони кажуть, що вони воюють з НАТО. Це дивно, тому що прес-секретар Путіна каже, що він, що Росія взагалі війну не веде і не знищує тут міста і інфраструктуру. У них спеціальна військова операція. І тут от такі от протиріччя. Але насправді то достатньо піти по Кримському мосту в напрямку Краснодару, Тамань, Кубань і так далі. І що ми отримаємо? Всі будуть задоволені. По-перше, Маргарита зможе без проблем літати в Краснодар і чим там? Підсонечники дивитися. Так, дивитися на... На соняшники. На соняшники. Але ж вона буде на підсонечники дивитися. І за врахуванням того, що в цій частині Російської Федерації, про яку було сказано вже більше року, закрита авіапростір, то це можна буде робити набагато простіше. Привіт тобі, величний народ, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24-го каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі, от там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!